Геймера пазуха тоже разрыв. Тоже разрыв геймера пазухи? Да. Угу. Сказал, восстановится или не восстановится. Капельки капаю, антибиотик допиваю. Ага. И все. Лікарка-невролог Валерія Бондаренко цікавиться станом пацієнтки, яка, окрім чисельних ран, отримала ще й контузію головного мозку та акубаротравму. Жителька Авдіївки пані Світлана з 26 грудня перебуває в хірургії Покровської клінічної лікарні. Після обстрілу вона залишилась без домівки та чоловіка. Саша приніс мені те саме, стулочку приніс, стулку. І говорю, Саш, обнімі мене. І він, виходить, у ванної дверях, отак стояв у дверях. А я возле стиралки, сиділа на скамейці. І ви знаєте, я що-то от, він мене обняв, і я от этой рукою на стиралку положила, і отак от наклонилася. Я потім провалилася, я нічого не пам'ятаю. Я очнулася від того, що в мене пламя в глазах, як горю я, розумієте, от горю і все. Пані Світлана, яка майже 40 років пропрацювала операційною медсестрою, дивується, як їй взагалі вдалося вижити. Після фатального обстрілу в обох вухах критично знизився слух. Не сразу він почав знижатися, ні. Ми з вами розмовляли. Мене ще привезли сюди, к вам привезли. Я ще слышала. Потом уже, через 2-3 дні почав. Да, где-то на вторые сутки, почало у мене те саме, от это пропадать, потому что да. І сильно от ожоги, боль була, конечно, адская. І головна боль сохранялась. Ужасная головна боль. І таких випадків величезна кількість. Після обстрілів до неврологічного відділення Покровської КЛІЛ надходять пацієнти з контузіями, з трусами головного мозку, баро- і акустичними травмами. Зазвичай усе це результат сильної вибухової хвилі. Наслідок ударної хвилі зачастіше буває акубаротравма, це травма внутрішнього вуха. Вона виявляється з неврологічної симптоматики як запаморочення, порушення вестибулярного апарату, порушення координації, виражений головний біль. У хворі скаржуться на закладеність вуха або одного вуха. Може бути лікворея або виділення крові з зовнішнього слухового проходу. Якщо у таких пацієнтів ще й наявні ушкодження тіла та органів, то їх направляють до хірургії. Але супровід неврологів обов'язковий. Оглянуті обов'язково такі пацієнти повинні бути неврологом, отоневрологом або лор-лікарем. Проводиться тампонада вух. І взагалі через деякий час, це до 21 дня, якщо травма не є з розривом барабанної перетинки, симптоматика повинна зникнути. Лікарі наголошують, якщо стали жертвою обстрілів, важливо звертатися за медичною допомогою вчасно. Адже, наприклад, у випадку акубаротравми ціною зволікання може бути повна втрата слуху. Часто люди в стані шоку не відразу відчувають негаразди. Зазвичай саме так буває у випадку контузії головного мозку. Людина в шоці першу добу може не відчувати себе добре, все в неї добре, вона не звертається до лікаря. Однак впродовж 2-3 доби з'являється виражений головний біль, запаморочення, закладеність вуха або вух обох, нудота, блювота, вестибулярні порушення, порушення координації. І людина зазвичай через 2-3 дні до нас звертається. Зазвичай обстріли раптово. Отож, попередити чи якось убезпечити себе в такій ситуації вкрай важко. Але все ж є певні рекомендації протоколів бойових травм, які можуть стати в нагоді і зменшити ризики для здоров'я. Треба щільно закрити вуха руками і за можливістю відкрити рота та глибоко дихати, щоб не отримати акубаротравму та не було розриву барабанної перетинки. За 2023 рік у неврології Покровської КЛІЛ проліковано 11 людей з мінно-вибуховими травмами. Після стаціонарного лікування усім стало краще. Однак в певних випадках симптоматика зниження слуху залишається.